сейчас технически не было. Так, где ваш процессуют? Так, сейчас, друзья, купим то, что я хотел. Рюкзак. А може на рюкзак якось присобачити? Тоже не так. Блін, якби так повыше, ну, короче, і так не так, і так не. Осторожно. Там нема за що. Смотрим пилу. Ну де ця акція? А ну дивіться, побачите? Так, хей. Біле. Бутилочне. Дивіться, які дорогі, те, що ми брали по 19 щепто. Де баночний хейт? Алло. Авторські права, шути. Авторські права. Де ти порнографія? Ти що, випилися? Я не розумію. Це, коротше, що в Сомсільпо зроблять акцію, або невозможно знайти, або його нема. Що цей соус зрьобаний, вже треба кушати. А он з тої сторони, то що теж там ключ. Бороться з таким неподобством. Холодильника немає. Пирогашниця може все бути. Так, ладно. Ми ще під'їздимо. Після того пікніка з координацією не дуже. Все навалили кучу. Короче, тут соус должен быть. Но его тоже нема. Бургер, сэндвич. Там, короче, с горчицей должен быть. Вот это народ. Короче, все акционы выгребают. А смысл вообще сюда ехать? Короче, приперся и ничего немає. Ну, короче, вы поняли, два вида соуса, ну... А ось, може, він. Ні, це сирний. Лаваш. Буду. Лаваш. Ну, короче.
того нет, другого нету. Ну, картоха, дивіться, непогано, да? 65 гривень, мама дорогая. Вот это по 48 молода. Перед 189, а по 150 там перчинку килограмм. Ладно, здесь. Чтоб взять пакет молока и валить додому. Смотри, что хочешь, есть, только нема акционного. 23. Фирмовый украинский. Чайка. Кстати, чайка непогана. Та я мана перший чай. Ти по 19 гривень. Ви поняли, чого я розмилився. Тому що 19 гривень. Всі авторські права можуть бахнути, валає музон. Ладно, я думаю, в тебе ще щось буде до слідуючого воскресіння. Я думаю, акція якась буде, да? І ми тоді затаримося. Так, сонце сильно. Так, соус. Соус від каша. Пиво від каша. Що тут молоко зараз буде? Що тут по молокові? Хоча б рюкзак не вкрали, але хлопаю ушима. Де ціна? Ціна де? Де? В страні? Чи на касі узнаєш ціну? Сумасшедший, да? Коротше, люди просто прогулялися, когось тушився, не бачив молока, де топитися. Чи цен нема, все розлажує в процесі. Молоко, ну коротше. Пішліть в этот. Рошен пирожина, куплю та й все. Не хочу тут я шариться. Ще в Рошен зайдемо. Що ви на мене витріщилися? Ідете в упор. Отскакувати. О, тут прохолодно і нема нікого. Добрий день. Зараз купимо хоч тут щось. Добрий день. Ні, я ось іду за целью. Пів кілограма можна, це називається, завернити. Камера працює? Да, я хотів. Вибачте, я дивився мільйон відео, як знімали вас. Хорошо. А, людей не можна? Так. Все, я поняв. Продукцію знімаєте. Я не так поняв. Так. Оці, заварні. Да. Пів кілограма. Заварне тістечко. Зачонку взяти по акції, коли я тут.
нам працювати кредитні послуги, наші нові наші ласка, вони дорогі. Та я вже все перекоштував. Почти, да. Так що. І зверніть увагу, у нас зараз вартий червоний мак. Якщо брати кілограм, буде трохи, я думаю, що... Ой, дякую, ні, то багато, не хочу. Дякую. Дякую, гарного дня. Вам теж гарного дня. Так. Чуть-чуть познімає. Нельзя так, нельзя. Фу, я мокрий весь, да? Так що це наші всі покупки, смотрите, що вас цікаво. Ну, що, я знаю, що людей не можна, але по їхній згоді можна. Ну, не хочуть, так не. О, кстати, а в мене один є бакуч. Ну ладно, можна. А давайте і мадемуазель. То я собі, і мадемуазель отакі вроді люблю. Так. Все, друзі, бажаю вам мирного неба, гарного вечора і завтрашнього дня. Все, побачимося.